Ось ця коробка з резервуарами всередині – киснева станція. Із її допомогою можна добувати великі обсяги чистого кисню із звичайного повітря. Цей же кисень під потрібним тиском подають у лікарню до пацієнтів. Експерти певнять, це найменш затратний і оптимальний спосіб. На початку пандемії коронавірусу та й досі чимало лікарень користуються кисневими концентраторами, які не здатні забезпечити киснем тяжких пацієнтів. Для цього потрібні кисневі станції, яких катастрофічно не вистачає в українських лікарнях. Нещодавно така з'явилася у медичному об'єднанні у Володимирі. Потужність – 650 літрів кисню за хвилину. Ситуація така відносно стабільна, але ми думаємо, що контакт на Різдвяні свята покаже свій результат по захворюваності. З кожним штамом вірусу, розповідають у лікарні, кількість важких хворих збільшується. Зараз усього до 20. Поки що пацієнти отримують кисень із централізованої станції, яка знаходиться у підвалі і не така потужна. У 2015 році була встановлена невеличка киснева станція, яка була розрахована на операційний блок і реанімацію. Вона була потужністю 85,5 літрів на хвилину. Зараз киснева точка у лікарні виглядає ось так. Є трубопровід, через який виведена киснева розетка із регулюванням витрат та зволоженням. Отак воно працює, його можна регулювати, тиск можна регулювати. Прямо від кисневої розетки можна підключити ШВЛ-апарат, якщо пацієнт важчий, можна дати кисень централізовано під високим тиском. Нова станція дасть можливість отримати кисневу терапію більшій кількості пацієнтів. Це усі 280 ліжок лікарні. Усього на станцію витратили більше 11 700 000 гривень. З них 6 мільйонів – гроші з міського бюджету. Понад 700 тисяч – держсубвенція. Решта – фінанси лікарні. Дана станція буде забезпечувати киснем не тільки там людей, які будуть лікуватися від ковіду, а від інших хвороб, і вона розміщена там між пологовим будинком і ТМО, і також буде кисень заведений в пологовий будинок, який сьогодні теж рекомендується для того, там для якісних послуг, пологов теж має бути кисень. За словами Тетяни Ващук, станцію підключать за півтора місяця. Крім того, у лікарні планують встановити ще одну потужністю 500 літрів за хвилину. Її закуплять за державний кошт. Станції об'єднають і зможуть постачати кисень у кожне відділення лікарні. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.